Одне із головних визначних місць Меджибожа – старовинна фортеця – знаходиться на вулиці Жовтневій. Одній із тих, котра підпадає під так званий закон про декомунізацію. Таких у селищі вдосталь. Про те, як саме перейменовувати головну вулицю та декілька інших – питання не з легких. Повернути їм старі назви майже неможливо, бо їх і не було. Ті дослідження, які ми проводили, на жаль, не дають нам назв вулиць. Тобто є описи, хто де жив, але це відштовхується від церкви, відштовхується від костела, від торгової ратуші чи від торгової площі, і пишеться, хто в яких будинках жив. Але назв вулиць не дають, і ми на сьогодні маємо тільки одну вулицю, яка була там на півночі, вона називається Раківська вулиця. Тож працівники історико-культурного заповідника Межибіж подали депутатам селищної ради власний проект перейменування вулиць. Ми готуємо більше з 36 вулиць, і там провулки, які в Меджибожі, ми готуємо десь 15 нас. Вони ж знову пов'язані в основному поки що з тими історичними діячами і такими фрагментами. От, наприклад, якщо центральна частина Меджибожа була укріплена, то неукріплена частина називалася Слобідка. То чому не звати вулицю Слобідською? Олег Погорілець каже, за майже 9 сотень років існування селища в Меджибожі перебувало досить багато відомих історичних постатей. А тому один із варіантів перейменування вулиць – увіковічнення імен цих людей. У Меджибожі був і Богдан Хмельницький, і був Тадеуш Костюшко, і був Павло Скоропадський, і був Данило Галицький. І було багато історичних особистостей. І я думаю, що такі вулиці, як Піонерська, Колгосна, Маяковського, можливо, і багато інших можна повернути. І такі вулиці в нас ще навіть в радянський час було як банна вулиця. Тож на черговій сесії селищної ради депутати розглянуть рішення щодо їх перейменування. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.